Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні ми з батьком приїхали на вечірній кльов в Сутиски на річку Південний Буг, в те місце, де можна ловити в нерестову заборону з обмеженням 2 гачка на одного рибалку. Я думаю, у нас сьогодні вийде щось піймати, покажемо вам, яка тут риба клює і на що клює. Мені цікаво, ми тут перший раз, саме в цьому регіоні ми ще не були, тож це буде цікаво як для вас, так і для нас, щось новеньке. Подивимось. Зараз замішаємо швиденько кашку. Вітер сильний тут зверху, а ми будемо там знизу рибалити, якось так. Бачите, які каші цікаві. Real Fish Tornado. Це новинка така. У мене є зелений чесник, це на карася. І є пряник кориця на ляща. От я думаю, що закидати. Давай на карася лучше. А я думаю, що якщо ми закинемо на карася, то буде клювати тільки карась. Інша риба чесника буде відлякуватись. А якщо закинемо цю більш універсальну, то її буде і краще їсти, і вся інша риба буде їсти. Ну, давай це так. Це така теорія моя. Давай так. Просто лящ ще не клює? Може клює. Це прикормка з ефектом гейзера. Так що цікаво буде, піднімати буде мілкі частинки. Риба скидається, до речі. Я щось не чув риби. Тільки що скинулося. Да? Такий цікавий смак. А на запах? О, клас! Куриця з шматочками печива. Ого! Угу, пахне. Клас. Так, ти водички набрав? Да, добре, що є це відерце, да? Ей! Да, бо тут теж обрив. Угу. Нема як набрати. А я шморг і готово. Робимо кашу без повітряну для фідера класичного. Часу на риболовлю в нас мало, декілька годин, але я думаю, ми зможемо зрозуміти, що тут ловиться. Правда, дорога сюди заїхати просто жесть. Я поки заїхав, перенервував. Угу. Прямо аж не знав, що робити. Чи вертатися, чи їхати далі. Вертатися нема як, бо дорога в один кінець. Так, да, тобто розвернутися нема, да. Але якось заїхали. Так, з наживок у нас по стандарту все. Опариш, пінка і червячок. Так, то я думаю, буде все добре. Спускаюсь я до рибальського місця. Давай, спускайся. Такі сходинки невеличкі, і там внизу будемо ловити, бо місць тут зовсім немає. Тут обрив, там в началі хороші місця, там два місця, але там стоїть дві машини, там зайнято. А ми приїхали далі, взагалі місць немає, тільки оце єдине місце таке, що можна більш-менш спуститися. А в такий вітер з обрива ловити нема смисла, буде задувати дуже. Так, ну що, друзі, я вже промаркувався, використовував ось такий вантаж булаву 60 грам від профмонтаж. Просили в коментарях показати, як я маркуюся, то вже якось наступного разу, бо тут у нас часу зовсім мало для таких кадрів. У нас буквально 3 години на всю риболовлю. Так, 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 так. Що ми використовуємо сьогодні? Це годівнички. У мене їх тут вже немає, я всі вмонтував. Ось такі годівнички профмонтаж, 60 грам з грунту за зацепами. І патерностер. Зв'язав всі новенькі, свіженькі. З повідцем таким десь сантиметрів 40. Будемо закидати. Так, що нам все треба, батько? Ну що, ми тільки на класику будемо ловити і все. Побачимо, побачимо. То йду я, коротше, закидаю. Вже 3 фідера змонтовані. Стартуємо. Давай, давай закидай. Щось я дивлюся, що тут дуже багато камінців. Тут можуть бути зацепи. Саша каже, тут на хижака нормально можна покидати. Тут везде по березі камінці. І може бути судак. Щось маленьке скинулось.
типу плотви. Саша перший фідер закинув на черв'яка, а другий на що ти, на опариш? Другий на опариш. Третій буде пінка. Третій буде пінка. А четвертий черв'як з пінкою. Четвертого не буде. Не буде? Як це не буде? Буде. Нас двоє, тобі два і мені два. Я буду хижака ловити, а ти будеш на фідер ловити. Ну добре. Погода сьогодні чудова, тепло. По ідеї має бути кльов. Батько сидить, чекає. Всім привіт. Три фідера закинуто, я сижу, чекаю. Ну щось поки. Скільки? Хвилин 10 я вже сижу. Більше. Більше, так? Да? Тихо, тихо. Хоча місцевість тут така, мені кажеться, що риба не виловлена, риба повинна бути. Ну поки, чекаємо. А прогноз, батько, буде сьогодні на нове місце рибальське? Так, да. Прогноз сьогодні 5 риб. Задача в нас сьогодні така, що для себе і для вас зловити рибу, показати, яка тут ловиться риба і на що ловиться. Я думаю, якщо ми зловимо 5 штук, то ми поймемо, яка тут риба і на що. Угу. Тобто часу у нас мало, я думаю, що більше ми її і не зловимо. А 5 штук це буде нормально. Да, да. Тож ти рибалю, а я йду покидаю спінг. Давай. Саша вирішив перезакинути. Витягує перший фідер там, де черв'як, пусто. Витягує другий фідер там, де пінка, пусто. Третій фідер там, де опариш, всі обсмоктані такі, одні висять такі кусочки. І ні одної покльовочки не було. І я дивився і на кінчики, і на сигналізатори. Шевелені ноль. Що це таке, не знаємо поки. Будемо чекати. Їсть смокче, значить риба є. Но клювати не хоче. Зараз ми її піймаємо все рівно. Я ловив хижака, приходжу, а батько першу рибу вальнув. Плотва. Перша плотва є, на пінку клюнула. Давай її туди, наверх, будемо там її складати десь у відерце. Оп. Тут неудобно взагалі. Так, перша є, це вже добре. Ну, покльовочка дуже слаба. Той сигналізатор не сработав, тільки я по кінчику дивився. Кінчик задригався, я підсік і є. То ти сьогодні рішаєш, так? Да? Так. Да. Перша риба за мною, я зловив. Є риба? Давай, сюди її. Клює. А, це ти клюєш? Це я клюю. Запускай мені її. Ой. Ось таку плотву батько вальнув. Непогано. Угу. Накриваємо відерце, бо так скаче, що капець. Риба до нас не хоче йти, тож будемо її призивати вже перевіреним методом. Ми сідаємо їсти і риба приходить до нас їсти. Вчора коптив сало на Пасху. Якраз скуштуємо, проведемо дегустацію. Такий шматочок маленький. Що вийшло? Я то впевнений, що воно смачнюще. Але все ж треба... Треба перевірити. Треба перевірити. Ну аромат... Запах, звісно, так. Да. Клас. Угу. Опа.
Це підчеревина з м'ясом, одна така? Так, да, тут м'ясо більше, ніж сало. Досушку знову не взяли. Наші тарілки, бо її будуть страждати. Нічого. Так, почекаємо. Проситься хвостик, проситься. А, ти вже хочеш попробувати? Угу. Я сяду. Смачне? Да. І ароматне. Клас. Давай швидше ріж, бо я теж хочу. Хитрий. Пробує. А я тут слину ковтаю. Так, ну нарізай, а я загляну на фідера. Так, все стоїть, все на місці. Ми саме перекинули. Два закинули вже на пінку, а один на черв'як. А пари ще зняли, бо на пінку лучик клює. Пташки співають, жаби квакають. Красота. До... А що, вже готов? Ага, йду, йду, а то ти все з'їсиш. О, щось натягнуло. На черв'як, крайній, по-моєму. Він вже не на черв'як. А, він вже не на черв'як? На черв'як вже середній. Да? А, о, клює, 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 клює. Тут ступеньки такі коротенькі, бо камінці тяжко спускатися. Нема хороших покльовок. Хороші покльовки — це як карасьові. От карась клює, він хорошо може клюнути. А це от плотва, мені кажеться. Дьорг-дьорг. Щось мені казали, що тут невиловлене місце, що повинно бути хорошо. Но бачу, що тут одна плотва. Що, ну її? Ну, тоді до столу. А що з тебе таке? Збираємося на рибалку. А жінка каже, в холодильнику вже півроку квасоля лежить. Забирайте її на рибалку, там з'їсте. Я кажу, давай з'їмо, а що ж не з'їмо? Це якась квасоля з чимось чи просто квасоля? Я не знаю. З водою. А пахне як? Ніяк. Щось непонятне. І ложки нема ще й. Вилка є, кришечкою прикрий і злий воду. На природі воно все з'їдається. Так, не знаю, яке воно буде. А ну, всип мені трошки її. Все, все, все. Бо я не знаю, чи воно їстівне. Ну, якщо що, то є добавка. Да? Да. Ну, дай вилочку. Ну, булькає. На тобі хліб. Бо без хліба може не піти. Нормально. Нормально? Да. Їсти можна? Угу. Ні, ну я лучше спочатку попробую печеревину. Квасоля ніколи не ділиться. Смакота. Ой, так, тепер нам залишилось спіймати три риби.
і желательно, щоб це був карась серед них. Хочеться подивитися, який тут карась. Латву ми вже побачили. Давай тоді вечеряємо. Це ж вечеря, правильно? Вечеря, так. Да. Саша когось тягне. Піцак. О. У мене більше, ніж теж. Більше? По-моєму, що це краснопірка, ні? Щось дуже красні в неї пірки. Ні, плотва. Плотва, так? Да? Ой, яка гарненька. Да, хороша. Ну, якщо чесно, плотва мені в даний період не подобається. Весною? Мені плотва подобається зимою, коли ти її ловиш, ранньою весною, воно прикольно. А зараз вже хочеться карася, коропа. Щось більше, так? Да? Да, сома. Вже не хочеться цієї плотви взагалі. Але я так замітив, що тут якась така місцевість, що карась щось не клює. Може він перетерся, може треться, може його тут нема, ну не знаю. Ну його тут нема, є тільки плотва. Тож ловимо то, що ловиться. І як рибак працюється? Погано. Щось мені не нравиться. Та місце неудобне, стільки вже покльовок опустилося із-за того, що немає як зігнутися до фідера. Клюнуло, впав, чуть пальця не зламав. Тут-то. І не встиг фідер взяти. Ну, покльовки дуже рідкі, дуже рідкі. Щось не дуже тут. Слабенько, слабенько. Якесь це місце мені не дуже подобається, чесно кажучи. Напишіть, хто тут рибалив, як тут взагалі з кльовом. Бо я знаю, що тут багато хто рибалить. Виходить, це в'їзд Сутиски і зразу наліво. Да. Перед річушечкою спускаємося до Бугу. Так, і отут от пару місць. Вначалі було зайнято, а ми сіли тільки трошки далі. І щось мені кажеться, що тут риби нема. Хай люди напишуть, чи є, чи нема. Ну, природа гарна. Око милується. Дивимося, все таке зелене, гарне. Вечірній відпочинок для ока чудовий. Але риболовля не дуже. Скажи, що ще риба є? Звісно, є. Я ж рибак. Ще й веде. О, то це Красєвич. Не Красєвич. Плотвінний Красєвич. Плотва. Молодець, молодець. Іди знімай. Чи мені зняти? Знімай, прикидай, давай. Що, будемо збиратися? Так, да, вже сонце зайшло, будемо зараз збиратися. Часу немає взагалі в нас на риболовлю сьогодні. Що я хочу розказати? На один фідер, всі покльовки були тільки на один фідер, і всю рибу зловили тільки на один фідер. На остальні. Ні разу не клюнуло, ні одної риби ми не зловили. Ну ми знаємо причину. Знаємо секрет. Саша, розкажи секрет. В чому секрет? Гачок. Все в розмірі гачка. На цьому крайньому, за який батько говорив, буст, на ньому стоїть 16-й номер гачка. Це малесенький? Так, да, а на тих десятка. От і... вся різниця. Яка різниця? Там менше чуть-чуть гачок і вже клює. Там більше і не клює. Ну це плотва в основному так, да? Реагірує і лящ. Та я тобі скажу, вся риба боїться гачка, коли він здоровий. Ну коли клює, тоді клює батько. Так, да, коли кльов хороший, то все одно який гачок. А от коли кльова нема, то кожну мелочь треба вищитувати, щоб зловити рибу. Угу. От сьогодні кльова нема. А ми такі 4 риби зловили. Тоже результат. А все із-за того, що
Правильний гачок? Правильний гачок, так. Да. А був би тут великий гачок, ми взагалі б ні одної риби не зловили. По факту. Да. Так що, змотуємось. Так, да, помаленьку будемо собиратися, бо вже сонце зайшло. Відпускаємо рибку, бо вона у відрі довго не буде жити. Хай пливе. О, ця пішла. Ловцями дзьоргає, відійде. Так, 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 поплила, поплила. Ми були тут півтори години всього, то вона ще не встигла дуже намучитись. Дивись, як сонце швидко сідає, батько. Да. Сонце вже сіло. Пташки співають. І ми збираємось. Так, да, і ми збираємося. Збирай. Карповики наші чекають озер, там де коропи є, там їх будемо закидати на флет. Це може в слідуючій риболовлі десь поїдемо вже на якийсь ставочок хороший. Я не знаю, куди я поїду. Я теж, ще, планів ще нема. Я теж ще не знаю, але я думаю, що поїдемо десь на якийсь ставок, де є короб, карась. І вже по-нормальному закинемося, пригодуємо і будемо сидіти чекати хорошу рибу. Бо щось оця плотва мені... Не твоя риба, так? Не моя риба. Я ж казав, що вона хороша зимою і в началі весни. Зараз не то. Розказуй, батько, свої думки. Про сьогоднішню риболов? Так. Да. Ну, що я хочу сказати? Відпочинок вечірній хороший, так, було нормально, ну риба ловилася не дуже. Ні, ну за один раз місце не оціниш, може вода не там, може якийсь тиск не той, всякі нюанси бувають. Так, да, ну карась сьогодні не клював, клювала тільки плотва, і то поклювки були дуже слабенькі, треба було дивитись на кінчик, сигналізатори навіть не працювали. Ну, то є непонятно, таке місце непонятне. Ну мені не дуже. Природа тут хороша, відпочивати можна нормально. Такого. А місця для рибалки ужасні, батько, як да. Ти відпочинеш? Ні, ну там є два хороших місця. Ну так, да, вони зайняті. На початку два хороших місця, але вони зайняті. А тут місця ніякі, так. Да. Обрив сильний, і з обрива не закинеш, і внизу нема місця зовсім. Ну то є... Якось так. Так, 50 на 50. Вечір чудовий, рибалка так собі. Да. Ми вже склалися, тож будемо вирушати. Закінчуємо сьогоднішню риболовлю. Нам сподобалось, природою насолодилися. Було непогано. Посиділи, провели час гарно. Рибка не клювала, ну це таке, це нюанси. Не завжди ж ці риби клювати. Чотири штуки зловили. Наступного разу поїдемо десь в інше місце і наловимо риби. А може і ще сюди вернемося, і тут наловимо риби. Може бути все, що завгодно. Мені здається, що літом може тут і ловиться хорошо. Може зараз просто нерест, та й воно так якось. Подивимось, перевіримо. Спитаємо людей, нам в коментарях напишуть, чи тут ловиться, чи ні, хто знає це місце. Ну, посилання буде ще в описі, так що подивитись. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми вирушаємо додому, а скоро будемо радувати вас новим цікавим контентом і новими гарними місцями для риболовлі. Всім пока. Пока.